10 років ми старанно готувалися до цього свята. Ми скасували плату за з'єднання та запровадили вільне спілкування в мережі. Завдяки нам міжнародне спілкування стало доступним, спілкування в роумінгу приємним, і кожен смартфон отримав можливість здобути силу безлімітного інтернету. Ми невпинно розвивали мережу, щоб зробити ці можливості доступними для всіх українців. Наші досягнення за 10 років ми поєднали в одному тарифі. Лайф все включено. Дзвінки на всі номери, інтернет та СМС лише за XX гривень на місяць. Лайф. 10 років працюємо для вас.